вечір добрий. Всім, хто разом з нами, це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні ми будемо говорити про гроші. Отже, депутати пропонують переглянути прожитковий мінімум. Замість 2000 гривень прирівняти його до середньої зарплати по країні. Це вже буде приблизно 6000 гривень. Але зарплати і пенсії при цьому не зміняться. Чому не зміняться і як індексують? Про це ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Ради вітати Ніна Южаніна, народний депутат «Європейська солідарність». Добрий вечір. Добрий вечір. Тарас Козак, економіст, депутат Київради від фракції «Голос». Вітання вам. Добрий вечір. Дякую, що цієї пізньої години ви сьогодні завітали до нас. Тема у нас важка, тому я хотів би попросити вас простою доступною мовою для глядачів, зокрема, говорити ось про цей самий прожитковий мінімум. Що це таке, що зміниться, коли він збільшиться або коли він зменшиться і так далі, тому подібне. Математика – це, звичайно, дуже добре, цифри і числа – це прекрасно, але глядач, всі ми, орієнтуємось краще в цінах. Давайте з цього і почнемо. Ви знаєте, скільки зараз коштує, наприклад, черешня в Одесі? Не уявляю, мабуть, більше... Десь до 200 гривень. Ви знаєте, я був здивований, коли світлини влетіли в мережу, і з'ясувалося, що кілограм черешні в Одесі зараз коштує 500 гривень. І щоб спробувати одну ягідку, пропонують заплатити 7 гривень, щоб скуштувати одну черешню. Це Одеса. Це Одеса, абсолютно, з вами погоджуюсь. І тут якраз в контексті ось цих всіх речей, такої важкої математики, про яку ми з вами будемо говорити, я хотів би запитати от про що. Коли ми говоримо, наприклад, ось про цей мінімальний прожитковий мінімум, ось, так, пані Ніно, скажіть, будь ласка, якщо він збільшиться, як це, зокрема, пропонують автори законопроекту, які вже проголосували за основу, що для нас всіх конкретно зміниться? Якщо можна, от простою доступною мовою. Ви знаєте, є такі речі, які не потрібно пояснювати простою доступною мовою, тому що це обертається або нерозумінням, або значним популізмом. От якраз прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата – це економічні категорії. І кожна людина в Україні має знати, що це таке. При тому ці категорії, в які закладений в глибокий зміст, суті, форми, і для чого використовуються ці поняття? Отже, прожитковий мінімум. Так. В діючій системі, яка в нашій країні діє там уже багато десятків років, щонайменше два, так точно, відношення до прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати абсолютно стало і зрозуміло. Мінімальна заробітна плата – це оплата за не... скажімо, не з високими вимогами працю, тобто за посильний такий труд, який не потребує високої кваліфікації, нижче якої людина не може отримувати, працюючи будь-де. Зрозуміло. Да? І тепер ж є прожитковий мінімум. І тут ми звертаємося до Конституції України, в якій сказано, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг і житло. От для цього достатнього життєвого рівня і є визначення прожиткового мінімуму. Зараз він 2270 гривень, правильно розумію? Він зараз 1769 гривень для непрацездатних осіб. Да. Я називаю навмисне цю суму, тому що від неї залежить вирахування дуже багатьох соціальних виплат, саме для непрацездатних осіб, і пенсії в тому числі. Це є базою для того, щоб сформувати, і ми маємо усвідомлювати, чому є базою. Тому що це той мінімальний набор продуктів і одягу, і всіх необхідностей для людини, за які людина, не працююча, по певним причинам може прожити. І ми маємо розуміти, що ці дві економічні категорії, він стосується тільки двох категорій осіб точно так же. Людей працездатних, але які можуть мати некваліфікований труд. Окей. І для людей, які не можуть працювати, і держава яких має забезпечити соціальним пакетом. От давайте від цього і рухатися. Да. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, що зміниться для кожного з нас, коли буде прив'язаний цей прожитковий мінімум до середньої заробітної плати? Зараз вона приблизно там 13 з хвостиком, так? Зросте фактично на 40%, як це пропонують, зокрема, ось автори цього законопроекту. Скажіть, да, от скажіть, будь ласка, що конкретно для нас зміниться в цінах, в зарплатах і так далі, тому подібне? Що конкретно зміниться? Цей законопроект, він дуже складний. Ви зараз берете, зосереджуєтеся на одній частині, що сам показник
прожиткового мінімуму буде визначатися у відсотках від середньої зарплати за позаминулий рік. Там дуже хитро це прописано. Реально в 23-му році буде братися до уваги середня зарплатня цього року 21-го. І це має бути спочатку 40%, потім це зростатиме щорічно нібито на 1% пункт. Але там це не, навіть це не основне. Основне те, що від показника мінімального від показника прожиткового мінімуму відв'язуються інші різні штрафи, пені, внески і так далі. Це позитивна частина. Я погоджуюсь з Ніною Петрівною, те, що сама по собі суть визначати прожитковий мінімум від середньої зарплатні, це не є розумно, тому що ми повинні забезпечувати певний набір продуктів, одягу, житла, комуналки і так далі. Відв'язують, тому що банально бюджет цього не потягне, правильно? Тому що це не має сенсу. Ми маємо стимулювати людей працювати, тому не можна забезпечувати соціальними гарантіями, виходячи із середньої заробітної плати, до якого немає відношення. Ми тоді нарощуємо не тільки популізм, не тільки в країні буде фінансовий крах, тому що я, наприклад, порахувала цифри, що це буде значити для пенсійного фонду, для інших 150 виплат, які базуються на приобчисленні на розмірі прожиткового мінімуму. А їх же відв'язують ці виплати? Їх відв'язують, але поки що не зрозуміло, до чого прив'язують. Ага. Тому тут це не показано. Якщо навіть мінімальна заробітна плата може бути нижче від прожиткового мінімуму, мені здається, що якийсь абсурд. Насправді, от, пане Тарасе, згадайте, взагалі, з теорії економіки ці два розміри мають бути однаковими. Але так склалося, що бо суть їх однакова – забезпечити мінімальною оплатою працюючих і мінімальною оплатою соціальними виплатами, вірніше, непрацюючих і пенсіонерів. Але ж, коли ми починаємо рухатися далі, ми розуміємо, що оті всі 5 блоків виплат, які прив'язані, так, тільки один так можна було би швидко відв'язати, а все решту треба рахувати. Де може взяти країна там 150 мільярдів на виплати поточні, різні, там 4 блока, а де може взяти до 200 мільярдів пенсійний фонд? Ну, слухайте. На сьогодні, я нагадаю, дефіцит пенсійного фонду, який покривається з державного бюджету України, близько 200 мільярдів, так? Більше 200 мільярдів гривень, він постійно, щорічно зростає, так, фактично. І якщо мінімальна пенсія теж зросте умовно до близько до прожиткового фактичного мінімуму біля 4 тисяч, то це значить, а і нагадаю, що середня пенсія на сьогодні трошки більше 3 тисяч, так? То це значить, що ще треба буде знаходити, не знаю, десятки мільярдів гривень для того, щоб пане Тарасе, для глядача, який зараз нас дивиться, коли уявімо зараз на хвильку, що прожитковий мінімум 6 тисяч гривень. Що змінюється? Зростають ціни, змінюється інфляція, стає жити краще, гірше. Люди собі можуть більше дозволити або ні. Ось такими категоріями я закликаю вас, перепрошую. Зараз роз'яснити. Від чого залежить інфляція? От, наприклад, цього року інфляція досить висока. Треба донести нашим громадянам, що інфляція не пов'язана з тим, що долар виріс. Спочатку вважалось, от українці пересічні вважали, що виріс долар, буде інфляція. Ми живемо вже при курсі долара приблизно 6 років однаково. Так, десь 27, 28, 26 інколи буває. Інфляція, тим не менше, є щороку. Зараз вона приблизно 8%. Да. Тобто долар відклали. Від чого? Чим більше у людей коштів, тим більше зростає інфляція, тим більше зростають ціни. Що буде, коли буде прожитковий мінімум 6 тисяч гривень? Якщо пенсія зросте до 6 тисяч гривень, так, і економіка, відповідно, не зросте, тобто товарів більше не стане суттєво. Це значить, що буде більше коштів на ту ж кількість товарної маси, і всі ці реально зросте вартість прожиткового споживчого кошика. Угу. Так? Тобто це ми просто надуємо всі ціни, і зарплати, і витрати, і зрештою ніхто не буде щасливий від цього. Окей, пані Ніно, це хочуть зробити, от підняти цей мінімум, для того, аби більше податки просто платити, чи як? Чи яка ціль, яка мета головна? Ви знаєте, і наша влада в свій час підвищувала мінімальну заробітну плату без економічних підстав на те. І ця влада, абсолютно вже загравшись в популізм, довела її до 6 тисяч гривень, хоча на це не було ніяких підстав. Угу. Що ми маємо? Влада, коли піднімала мінімальну заробітну плату, все ж таки прораховувала збільшення надходжень платежів в бюджет. Це однозначно. І коли зараз запитують люди, а чому така інфляція, чому так ціни пішли нагору? Я дивуюсь, не хочу навіть пояснювати там всі більш глибокі матерії, але те, що ви сказали, абсолютно вірно. Навіть підняття мінімальної заробітної
заробітної плати вплинуло на підвищення цін, яке ми зараз маємо. Тому треба дуже обережно гратися з цими такими непродуманими, непрофесійними кроками. Економіка не терпить, знаєте, такого втручання непрофесійного. Вона завжди відповідає абсолютно зворотніми наслідками. Не можна обманути закони економіки. Якщо хтось вважає, що він хитріший за закони економіки, то потім ця економіка вдасть йому добре по голові. Добре, давайте поговоримо про пенсії зараз. Є декілька аспектів. Мова йде і про підвищення пенсійного віку, те, що зараз вже пропонують, зокрема, «Слуги народу», і про зменшення для окремих категорій людей, і, зокрема, про всі накопичувальні пенсії. Так, у нас зараз солідарна пенсія. Всі знають, що це таке. Зараз пропонують... Не всі знають, я поясню дуже коротко. Давайте, що, окей, знаєте, у нас часто можна послухати. Я пропрацював все життя на цю країну, держава повинна забезпечити мені гідну пенсію. Це правильно, але де взяти гроші на це? Відповідь громадянина, мене не хвилює. Нехай мені держава забезпечить гідну пенсію. Так ось, поставивши себе на місце держави, зрозуміло, що цих коштів немає. Пенсійний фонд – це одна назва фонд. Ми вже сказали, що там не вистачає 200 мільярдів гривень для того, щоб виплачувати ті невеличкі сьогоднішні пенсії, які є. Коли людина вимагає, дайте мені пенсію, треба зрозуміти, що ці гроші можна надрукувати, ну тоді ми знаємо, що буде. Інфляція, знецінення і знову ж таки, ніхто не щасливий. Тому єдиний варіант, який перевірений на всьому людстві, це накопичувальні пенсії. Це значить, не той, хто працює, платить пенсію пенсіонеру, а той, хто працює, накопичує на своїх індивідуальних накопичувальних пенсійних рахунках кошти до моменту виходу на пенсію. Обов'язково накопичує, не може ухилитися ніяк. І виходить на пенсію, він має накопичені кошти. Зрозуміло, абсолютно. Пані Ніно, скажіть, моя будь ласка. Да, я хотів би через запитання, якщо дозволите. Ті кошти, які, наприклад, уявімо, люди будуть собі накопичувати. Значить, робітник сплачує там якийсь відсоток, роботодавець за нього сплачує якийсь відсоток. В кінечному рахунку людина отримує якусь суму, коли виходить на пенсію. Скажіть, будь ласка, хто має контролювати ці гроші? Де вони будуть знаходитись? Це приватний фонд має бути, чи держава має за це відповідати? Будуть аудити проводитись, коли керівники, наприклад, компанії, яка володіє цими грошима, щоб їх, наприклад, там гарантовано кудись вкладали, а не просто виїхали за кордон або в офшори злили? Я дуже перепрошую, але дуже багато питань чутливих, які стосуються грошей людини. То яка у вас позиція сьогодні? Ви знаєте, я за накопичувальну систему, але до цього наша країна має пройти ще два етапи попередньо. Ми маємо розуміти, пане Тарасе, що найбільша проблема, що досі 40% виплат громадянам, тобто заробітних плат, залишаються в тіні, в конвертах, в інший спосіб виплачуються. Тому говорити про те, що ми зараз пропонуємо, це якби у нас була менше цієї тіньової економіки, яка породжується і з того, що ми маємо велике податкове навантаження на фонд заробітної плати. Тому я підтримую абсолютно, що виход ми маємо будувати, як і інші країни. Ми весь час намагаємося придумати якийсь свій вихід. Можна я додам, трошки, одне слово додам. Чому люди в тіні? Зокрема і тому, що ці відрахування на пенсійний фонд йдуть не мені, я відраховую не собі, а якомусь незрозумілому пенсіонеру. Я намагаюся уникнути цієї виплати. Так? Тому я намагаюся не показувати цю зарплатню. Якщо я знав би, що ці ЄСВ йде на мій накопичувальний рахунок, я, напевно, би не ухилявся добре, від цього. Я як робітник, наприклад, сплачую 2% умовно. Як я зможу перевірити, що роботодавець за мене також сплачує відповідний відсоток? Або він скаже, слухай, хлопче, я не хочу за тебе сплачувати, давай ти краще в конверті буду давати ці гроші. І таким чином я уникну відповідного оподаткування, і ти будеш отримати свої гроші. Не хочеш, не працюй, йди на вулицю. Тому давайте закінчимо. По-перше, це має бути системне рішення. Воно має складатися з дуже багатьох напрямків. Це, по-перше, всі процеси, які треба зробити з детінізацією. Це лібералізація податкового законодавства. І поки ми цього не зробимо, нічого не зрушиться з місця. От абсолютно. Коли ми говорили з експертами, що навантаження на фонд оплати праці має складати не більше 25%, і це всі сприймали, і всі говорили, що, ну, може би, там якийсь відсоток, як взагалі по всім питанням, залишилось в тіні, але переважна більшість вийшла би і платили би офіційну зарплату. Тепер щодо того, що ви сказали. Прошу. Якщо вам уже дають, ви
прийшли в компанію, яка є офіційно зареєстрованою компанією, отут вступає вже в силу ваша професійність і ваша свідомість. Ви маєте попросити обов'язково тільки офіційну заробітну плату. Не всі це розуміють. І поки ми, знову ж, не дамо економічних стимулів це зрозуміти, я бачу це в тому, щоб, сплачуючи податки, ви мали можливість повернути їх у вигляді як соціально захищених статей витрат, які ви несете. Це система повернень, яку в Америці просто воно розвинуте до такої степені, що вони один раз в рік можуть повернути з бюджету собі, в бюджет сім'ї, майже всі податки, які вони заплатили. Пані Ніно, можна уточнюючи запитання? Да, дозвольте. Яка гарантія того, що ось цей накопичувальний фонд, пенсійний фонд, приватний, державний, я не знаю, не лусне, коли я вийду на пенсію, не розкрадуть ці гроші, не вивезуть і так далі? Можна я відповім? Да, зараз, якщо дозволю. На мій погляд, це найболючіше питання, на якому всі і спекулюють, і які і всі бояться цього питання найбільше. І тому я притримуюсь, незважаючи на те, що все ж таки це мають бути нібито приватні пенсійні фонди, тут має бути гарантія держави. І це щось має бути на кшталт фонду гарантування вкладів, тобто пенсійних внесків на накопичувальній системі, який буде робити кожен громадянин. Тому що якщо ще раз хоча б попробувати запровадити систему, щоб вона там десь збанкрутіла і гроші людей пропали, просто в нас в країні ніхто не залишиться. Законодавством буде прописано, скільки я маю відраховувати з своєї заробітної платні в місяць в цей фонд? Ну, зараз був проект закону, який не був підтриманий, тому що, по-перше, це додаткове податкове навантаження, по-друге, непропрацьована система, те, що ми проговорили з вами, і захисту цих грошей в першу чергу. Зрозуміло. Пане Тарасе, як іде гарантії, до кого звертатись, і ось те, навколо чого спекулюють зараз? Чому приватне, чому не державне? Будь ласка, да. Чиновник не вміє управляти коштами. Чиновнику важливо, щоб його не вигнали з роботи, а заробить чи не заробить, йому все одно. Ці кошти будуть лежати десь в державних паперах, будуть приносити менше, ніж інфляція, але чиновник буде на місці, тому що він нічим не ризикує, йому все одно. Тому у всьому світі керують пенсійними накопиченнями виключно приватні компанії або компанії, які належать державним, але самі незалежні від самого держави. Працюють там не чиновники. Це перше. Друге, щодо гарантії. Перший раз сьогодні за вечір не погоджуюся з пані Южаніною. Чому, Ніна Петрівна? Тому що, дивіться, якщо ми візьмемо 23 найбільші країни світу, які мають пенсійні фонди, 41,5 трильйон доларів накопичили ці пенсійні фонди на статистика на 19 рік. Яка країна, яка держава може гарантувати такі космічні гроші? Всім майном всієї держави не можна гарантувати таку велику суму. В Україні, якщо ми будемо такі відрахування, то ця сума досить швидко, за буквально там приблизно років 10-12, порівняється з ВВП країни. Буде більше, ніж бюджет. Де взяти ці кошти, щоб гарантувати? Тому у всьому світі дуже просто це зроблено. Не гарантії державні, а державний нагляд за тими компаніями, які на цьому ринку існують. По-перше, є пенсійний фонд, у нього є адміністратор, який контролює сплату внесків. Є компанія з управління активами, яка контролює інвестування. Є банк-зберігач, який контролює хід коштів, щоб ці кошти не пішли в офшор. Без дозволу банка-зберігача кошти не можуть піти нікуди. Є аудитор, є, зрештою, контролер у вигляді держави, Національна комісія цінних паперів в Україні це буде займатися. Тому, коли така кількість контролерів, кожен контролює свою дільницю, ділянку, то, як показує досвід країн Східна Європа, ніхто не розкрадає. Да, пані Ніно, зараз ви маєте змогу апелювати. Пане Тарасе, теоретично все правильно. Не вірю. І не вірю, що це можливо в нашій країні. Нещодавно розглядали в першому читанні проект закону про фонд гарантування вкладів. Так от, вони там запропонували, я тільки сьогодні вичитала цю пропозицію, вільно розпоряджатися тимчасово вільними коштами, тобто вкладати, як ви говорите, і фонд гарантування вкладів є якраз структура, яка компетентно може наглядати за його діяльністю. Я взагалі не зрозуміла, як фонд
фонд гарантування вкладів може мати вільні кошти. Та якщо в нього з'явилися по збанкрутілому банку кошти, він має віддати кредиту. Ні, тут не так. То вільні, що таке вільні кошти? Що таке фонд гарантування будь-який? Це коли банки з частину депозитів 0,1% вносять в фонд гарантування. Там ці кошти накопичуються. Дуже вільні. Пізно і мало хто зараз це все розуміє. Дякую за професійну дискусію. Мало хто розуміє. Пані Ніно, просте запитання. Мені 60 років, я вийшов на пенсію. У нас накопичувальна пенсійна система. Я кажу, хлопці, ну от прийшов час мені забирати свою пенсію. Я заберу повністю всі 100%, я заберу якусь частину. Вона буде прив'язана до якоїсь мінімалки. Чи це буде стільки, скільки я захочу на місяць? Скільки я отримую? Скільки я буду отримувати як пенсіонер в місяць з цього фонду? От дивіться, теж дуже цікаве питання. По-перше, пан Тарас не сказав, що для того, щоб напрацювала накопичувальна система, людина має накопичувати 30 чи 35 років, як це роблять в інших країнах. 15. Я в Ізраїлі дивилась дуже добре пенсійну систему, в Німеччині. Ну, вибачте, якщо... 15 – це про високі пенсії. Якщо в Німеччині там 10 і більше відсотків люди від доходу відкладають накопичувальну пенсійну систему, то це означає, що в них менший період для того, щоб накопити собі на достойну пенсію. Це по-перше. По-друге, обов'язково є шкала, вона визначається продовжуваністю життя в кожній країні. Тобто, якщо в нас чоловіки живуть до 65 років, там залежить визначення розміру, який він може брати від накопичувальної суми щороку до того, щоб досягти цього віку. Угу. Буде людина далі жити, вона буде продовжувати отримувати, тому що завжди залишається той ресурс, який він може отримувати. Я просто розумію, що для того, щоб ефективно в нас система запрацювала, треба якимось чином надати можливість повірити людям в неї. Тому що недостатньо буде тих відсотків, 1%, 2%. Це нічого не дасть. Треба абсолютно серйозні відрахування в накопичувальну систему. Пане Тарас, будь ласка, якщо, наприклад, я вичерпую той ресурс, який накопичив за роки свого трудового життя, тоді що, держава мені буде допомагати чи діти? Дивіться, по-перше, ніхто не скасовує солідарну систему. Абсолютно. Перш, вони будуть час, вони будуть паралельно, як мінімум років ще 30-40. Друге, якщо сума маленька, яку ви накопичили, тому що, наприклад, ви почали накопичувати в 57 років, так, в 60 вийшли на пенсію, за 3 роки багато не накопичите. Ви маєте право, якщо сума менша, ніж скільки там мінімальних зарплат, ви можете отримати її зразу. Більше того, якщо ви, у вас навіть під час накопичення, якщо у вас, наприклад, серйозне захворювання, яке потребує серйозних лікувань, операцій і так далі, ви можете частину цих коштів забрати. Uh-huh. Якщо ви виїжджаєте за кордон, це ваші кошти на постійне проживання, ви можете забрати всю суму і приїхати. Але якщо ви накопичили досить велику суму, ви можете вибрати два варіанти. Або пожиттєво, тоді вже там є такі анюітетні платежі, які будуть визначатися в залежності від суми, інфляції і так далі. Або ви берете пенсію на 10 років, наприклад. Так? 10 років буде рівномірна ця 10 пенсія. 10 секунд. Якщо раптом, вибачте, трапляється трагічна подія, ці гроші йдуть в сім'ї, ці гроші йдуть в державу, куди? Ці гроші є власністю застрахованої особи. Якщо він помирає, то він, ці кошти успадковуються його спадкоємцям. Дітям, чи дружині, чи чоловіку. Зрозуміло. Зараз дуже коротка рекламна пауза, і ми повертаємось для продовження обговорення. Залишайтесь, будь ласка. Вечір добрий. Мене звати Юрій Бібік, телеканал НТН, програма «Акцент». Дякуємо, що ви з нами. Це правильний вибір. Ми сьогодні з Ніною Южаніною від «Європейської солідарності» і Тарасом Козаком від фракції «Голос» в Київраді. Зокрема, говоримо про різні аспекти. Про пенсії в тому числі. І от до вас, пані Ніно, таке запитання. Тут є ініціатива, здається, від «Слуг народу». Так, з 1 січня 2023 року щороку збільшувати пенсійний вік на один місяць. І в 35-му вийти на пенсію за умови стажу вдасться не раніше, ніж 61 рік. Зараз 60 років, і жінки, і чоловіки виходять на пенсію. Скажіть, будь ласка, навіщо збільшувати ось цей пенсійний вік з тим, аби в 61 виходити на пенсію? Взагалі-то наша демографічна ситуація підштовхує на різні неприйнятні для нашого суспільства кроки і підвищення пенсійного віку в тому числі. Але тут все залежить іще і від продовжуваності життя, яке змінюється в Україні. Якщо це цифри обґрунтовані в результаті статистичних даних щодо продовжуваності життя, то тоді, можливо, таке і можна. Але в країні, де немає місця, де працювати і де подіти себе уже в 50,
Я не знаю, як можна ще до 61 існувати і що отримувати. Ми всі знаємо величезну проблему з працевлаштуванням людей, кому більше 50. Абсолютно. І тому мене це дуже насторожує. Але, ви знаєте, ще дуже важливо, для того, щоб все зробити те, що ми говорили з вами в першій частині, потрібно заручитися підтримкою громадян держави з першого кроку. Бо коли ми говорили про прожитковий мінімум, ви знаєте, що я дізналася, що і на обговореннях, і на парламентських, і на комітетських була інша думка в учасників обговорення. А проект закону виклали те, що хотіли. Абсолютно. Такого не може абсолютно бути. Абсолютно інше, да, зрозуміло. Пане Тарасе, до вас таке запитання. Зараз людям, яким 40-45 років, що робити з власними грошима? Відкладати, нести у фонд, якщо він з'явиться. Я не знаю, що потрібно вкладати кудись конкретно? Що робити? В 30, чи 20, чи 45, чи 57 все одно треба заощаджувати. Тому що сподіватися на гідну пенсію не варто. Пенсія буде все меншою і меншою. Є таке поняття, як коефіцієнт заміщення. Це скільки разів, скільки відсотків пенсія становить від тої зарплатні, яку ми в середньому мали. На сьогодні цей коефіцієнт заміщення 25%. Тобто, коли ви закінчуєте працювати, в середньому кожна людина втрачає в доходах в 4 рази. Прожити дуже складно. Тому накопичувати треба завжди. Куди це вкладати, це інше питання до великої програми, але заощаджувати хоча б 10% треба завжди. Зрозуміло. Дякую дуже за цікаву, конструктивну дискусію. Ніна Южаніна, народний депутат «Європейська солідарність», Тарас Козак, економіст, депутат Євроради фракції «Голос». Дякую, що завіталися від нас. Всім на добраніч. Залишайтеся разом з нами. Побачимося у вівторок, 23-й, НТН. Залишайтеся.